Кавуни та дині з'явилися на ринках обласного центру близько 2 тижнів тому. Зараз ними торгують чи не в кожному кіоску з фруктами. Привозять їх з півдня України, переважно з Херсонської області. Вартість кавуна зараз в середньому 7 гривень за кілограм, дині – 20-25 гривень. Продавці кажуть, що ціна буде знижуватися. Ціни на дині не змінилися того року, такі самі були ціни, як минулорічні. Ну, я хочу сказати, що цього року дині набагато смачніше, як того року, на перший погляд мій, тому що смаки зовсім інакші, різні. Перспектива є, що кавун є, тому що погода в Херсоні сприяє для росту кавуна. Так що лабораторія дозвіл дає, кавун зараз безпечний йде, так що можна вживати спокійно всім. У нас є клієнти і вагітні, і діти, які вживають, але все береться в норма. Зараз кавун йде тепличний, він йде пльоночний, він йде безпечніший, як той, що йде по баштані. Баштан ще трошки. Вони є. Баштан йде трошки пізніше. Йде серпень місяць, вересень, тоді йде баштан. У лабораторії ринку щодня роблять проби продукції, яку доставляють для торгівлі. Після перевірки продавцям видають експертні висновки, де вказують, що продукт не шкідливий для споживача. На даний момент диня кавун появилися тільки тижнів 2 максимум. Продукція поступає Півдня України, Херсонська область. Диня, кавун. Кавун безпечний, має 11 мг на кілограм нітратів, а диня має трошки більше, від 50 до 80, що все при нормі 90. Так що воно все в нормі, що можемо споживати, не боячися. Випадки перевищеної норми нітратів у продуктах трапляються рідко. Коли ж такий товар знаходять, його до продажу не допускають, кажуть у лабораторії. Окрім кавунів та динь, недавно у кіосках з'явилися персики та абрикоси. Якраз зараз на ці фрукти сезон. Привозять їх також з південних областей України. Порівняно з минулим роком ціна на них піднялася. Абрикоси вартують від 20 до 50 гривень за кілограм. Персики в середньому – 30 гривень за 1 кілограм. Змінилася ціна, дорожче стали. На скільки? Ну, гривень на 15. Минулого року? Ну, ті минулого року теж так були 50 гривень, ці ананаска. Ну, а ці теж так були і 30, і 28, і 25. Ну, від абрикоски, чим дорожче, тим вона краще, солодше. Кілька днів тому почали продавати виноград. Поки що імпортний, з Іспанії, кажуть продавці. Вартує від 80 до 100 гривень за кілограм. Піднялася у ціні чорниця. На ринку вона вже давно і буде до середини серпня, кажуть продавці. Одна літра ягід вартує 55 гривень. Ціна піднялася в зв'язку з тим, що обмерзло багато в лісі ягоди. І ліс повирізали. Минулого року скільки вартувала чорниця? 25, 30, 35. Ну, 40 гривень то була стартова ціна найбільша. А зараз погода. Тернополяни по-різному ставляться до привезених фруктів та ягід. Хтось цьогоріч уже куштував, а хтось сьогодні вперше купує. Дині і кавуни? Не купляла. А чому? Кавуни взагалі купляла. Ягоди? Ніби нічого, все добре. Смак, якість? Ну, не такі солодкі, але більш-менш може бути. Ні, ще ні. Ще дуже скоро. Тільки так. Ще може бути багато то хімії. Персики, абрикоси вже купували і їли так. Ну вже якийсь смак відповідає ціні. Дорожчі кращі, а дешевші такі вже погані. Експерти радять усім споживачам купувати продукти на ринках, а не у місцях стихійної торгівлі, а також вимагати у продавців експертні висновки.